А хто був першим друкаром? Скажи нам, ці правда, Франтішак Скарина, у родинних мястінах пророка няма. Шепти за плячима злий, як піни, не скарається Скарина, не скарається Скарина. Марк Фармей. Марк Фармей, это что такое? Это трикотаж белорусский. Трикотаж, добре. Кто? Белвест, Белвест, Марка. Калинка, Куполи. Ну, дорослые ведать, а вось молодь як? Что еще вы ведаете? Символь. Белита Витекс. Тренд. Белорусский бренд. Тренд. Нам потребный тренд. А что еще вы читаете? Вот, может быть, вам нечто сподобалось в школьной программе, что вы проходили? Что? Нет, ничего. Добро, что вы проходили? Тебе ничего не показали? Люди на болоте. Люди на болоте? Меришь? Ритм першобитний кайдають баси, все буде окей, нясці. У форме мужик, на трассе узник, кием трасе на тормозы, машина вещит с-под кола в дым. Ну и холера зим. Короче, 8 класс. Там такая штука, что Василий и Ганна, они один одного кохали, ось, якби, але після Василя обвинуватили тим, що він там бандитам підказав, там, де живе там один чувак в'язковий, і ось його обвинуватили тим, що він супрацовничав з бандитами, і посадили його на некий час там у тюрму, і якби, вони за це з Ганною посварилися. Ось. А після Ганна вийшла замуж за більш багатого в'язковця, з Явкіма. Хоча вона його не кохала. Ось. І я спробую зрозуміти у 10 класі, чому я не підтримуюсь там. Ну, якби, а Василь такий. І він вельми не пластичний. Якби, яка проблема ось, напевно, вони просто розмовляти не вміють, да, один з одним. Якби вони, може бути, порозмовляли, то було б все трохи легше. Надійшло і нічого, з собою не поробиш.